Сьогодні рок-музика має безліч напрямків. Від легкого танцювального рок-н-ролу до брутального агресивного грайнд-рока. Вихід пісні «Rock Around the Clock», автором якої Біллі Хейлі, став причиною започаткування Всесвітнього дня рок-н-ролу, який щорічно відзначається 13 квітня. Серед засновників напряму був легендарний Елвіс Преслі, який став кумиром підлітків і молоді. Його стиль одягу, манери і рухи ставали прикладом для наслідування. У Кременчуці також є палкі прихильники цієї музичної течії. Мова йде про не менш талановитого музиканта Віталія Татарінова. Елвіс Преслі – це один із тих людей, який мене вдохновив, услышав його вперше, як якийсь відклик внутрі. Себя в своей душе услышал, и мне захотелось играть эту музыку и исполнять. Да, наверное, этот человек на вершине, хотя много есть еще прекрасных, великолепных исполнителей в этом жанре. Не буває людей, які не люблять рок-н-рол. Бувають люди, які недостатньо його слухали. Я люблю рок-н-рол, так як і многі жителі нашої планети, за эту бешеную енергетику, за это... За эту іскрометність, за этот взрыв емоцій. От за що всі люблять рок-н-рол. Для когось рок-н-рол – це підлітковий протест проти школи і батьків. Для когось – зухвала свободи і драйв, тусовки, концерти. А для деяких – музика – це все життя. Анастасія Шаповалова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.